Благодійний мистецький аукціон на підтримку захисників України розпочався в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. На аукціон виставили майже 30 живописних та графічних робіт, які створили 23 художники під час мистецького пленеру «Залозецькі пейзажі». Учасники пленеру – митці з Тернопільщини, Києва, Харкова. Серед них були і художники-переселенці, які зараз мешкають на Тернопіллі, і, зокрема, у селищі міського типу Залісці, де, власне, і проводився пленер, каже директор Залозецького краєзнавчого музею Василь Ічишин. Художників для підтримки Збройних сил України. А зараз ми презентуємо тут роботи в краєзнавчому обласному музеї і даємо старт для онлайн-аукціону по розпродажу тих картин. На виставці представлено 26 робіт. Серія картин називається «Залозецькі пейзажі», тобто це картини, присвячені краєвидам Залісся, пам'яткам культури Залозеччини. На своїх картинах художники зобразили старовинні Залісці та околиці. Тут і давній замок, і костел Святого Антонія, і тутешні церкви, і мальовничі куточки. Саме ці живописні та графічні роботи нині можна побачити в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї, доки в онлайн-режимі до повного розпродажу картин триватиме благодійний аукціон. Усі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Олег Снітовський, Тернопіль, Укрінформ. Зупинили і залишили майбутнім поколінням миті із життя наших залістів.